У попередніх сюжетах Галицької варти ми розповідали вам про випадок, коли депутата Дрогобицької міської ради пана Лужецького суд притягнув до відповідальності за порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Депутат, будучи членом комісії з перевірки дотримання умов договору на перевезення пасажирів та власником транспортного підприємства, сам себе перевіряв. За це діяння суд наклав покарання у вигляді штрафу. Депутат заплатив 3400 гривень. Як виявилося, працівники управління захисту економіки Національної поліції у Львівській області запідозрили міського голову Трускавця Андрія Кульчинського у вчиненні схожого правопорушення. Як стало відомо, міський голова Трускавця в одному з рішень Трускавецької міської ради ще на початку своєї каденції голосував за встановлення собі премії, надбавки, матеріальної допомоги на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань та не повідомив про наявність у нього реального конфлікту інтересів. Згідно нового антикорупційного законодавства, такі дії вважаються корупцією. Перше рішення міської ради стосувалося призначення міського голови і встановлення йому там системи оплати. По факту у нас були зарплати менші, ніж завідувачі всіх міської ради. Тому завжди ставили це доповнення про напруженість. Про преміювання у вигляді 100%. Це приблизно воно виходило. Зарплата зараз моя десь на 15 там, чи на 20% більша приблизно, ніж керівника відділу. Не можу починати свою роботу та й зрештою вести свою роботу тільки з того, що зранку до вечора читати закони, а щоб я там десь не помилився, щоб мене не зловили за руку і потім не тягали по таких от речах. Тобто, якщо держава вважає, що такі речі, технічні, я вважаю, речі, які стосувалися сьомого проекту рішення нашої першої сесії, для них це важливе, то повідомити. Я розумію, що незнання законів так, але у нас законів тисячі. Я є по професії лікар. Тобто з мене, чисто скажімо так, на момент першої сесії могли би там юридично питати, що ти там по медицині, знаєш, я мав би захистити там на той момент. Тобто зараз я заднім числом, звичайно, розумніший. Якби це мені там 100 років там навіть та ж сама зрештою надбавка треба вже так вже воно то пішло, то вона для мене не є критичною. Працівники Національної поліції, довідавшись про такі дії міського голови, склали відповідний протокол. 14 лютого відбулося перше судове засідання у цій справі. Присутній міський голова попросив перенести засідання для того, аби його адвокат міг ознайомитися з матеріалами справи. Наступне судове засідання відбудеться 17 лютого.